Вітаю, з вами Вадим Прядко. Та сьогодні я хотів би поговорити з вами про таке небезпечне захворювання, як трихінельоз. Мабуть, всі чули про це захворювання, так, проте не кожен знає, що він знаходиться в безпосередній небезпеці зараження цим захворюванням. Всі, хто утримує свиней і забиває їх на частних своїх дворах, так, без проведення ветеринарно-санітарної експертизи, наражається на небезпеку захворіти цим страшним захворюванням. Як же проявляється це захворювання в людей? В людей трихінева спіраліс, збудник, це мікроскопічний такий гельмінт, він поселяється у м'язах та внутрішніх органах. Ось. І розвиваючись, він викликає сильну болючість, атрофію м'язів, от, гарячковий стан. І фактично захворювання являється невиліковним, і людина залишається інвалідом на все життя. Немало випадків отруєння оголошується в новинах час від часу, проте люди не надають належної уваги цьому захворюванню. Раніше, як проводилось дослідження? Раніше ви забивали тушу, приходив ветеринарний лікар, відбирав м'язи з ніжок діафрагми і досліджував під мікроскопом приладом компресорієм. Так? Проте зараз є сучасний метод дослідження, який значно спрощує дослідження, от, експрес-метод. Навіть можна проводити його на живих тваринах перед забоєм. Так? Це EpiScreen AV трихінельоз, набір для виявлення антитіл до трихінела спіраліс. Ось. Ну, цей тест нагадує тест на вагітність у жінок. Принцип дії його такий самий. Набір призначений для виявлення антитіл до трихінела спіраліс у крові свиней, кабанів, ведмедів, борсуків, ну і інших диких тварин, сприйнятливих до трихінельозу. От. Ну, тут на наборі, на самому, що з собою представляє набір? Представляє тест-смужку, так, з індикатором, ось. Також підставочка тут є, піпетка для відбору крові і ампула із розчинником, в яку капається краплина крові. От, сам хід дослідження також дуже простий. Так, ви берете краплину крові, капаєте її у пробірочку, перемішуєте і відкриваєте, занурюєте туди стрічечку. Ось, і зачікуєте 5-10 хвилин, ну не більше, ніж 15 хвилин. А далі читаєте результат. Зараз ми запланована свиня на завтра на забій. Зараз ми відберемо в неї краплину крові і дослідимо на наявність антитіл до трихінельозу. Чим убезпечимо себе від зараження цією небезпечною хворобою? Таким чином фіксуємо нашу свиню, так, призначену для забою, шляхом накладання петлі на верхню щелепу за різці. Знову будемо відбирати шприцем із зовнішньої вени вуха. Скриваємо наш набір для дослідження. Беремо шприц. Ставимо пробірочку у підставку, так, відкриваємо її, сюди ми капнемо краплину крові. Беремо шприц, ось, і відбираємо кров для дослідження. Закриваємо пробірочку, перемішуємо.
смужку. Так, цим штрих-кодом доверху. Тут є інструкція, так? Вставте тест-смужку, щоб штрих-код був зверху, так? Вставляємо тест-смужку. І залиште тест-смужку для інкубації у флаконі на 5 хвилин. Вже 5 хвилин. За 5 хвилин наш досліджуваний розчин підніметься до індикатора, пройде реакція, і ось тут ми побачимо одну або дві смужки. Ну, зачекаємо 5 хвилин. Отже, ми отримали результат. Значить, як нам прочитати результат? Якщо на оцій білій смужці, я трошки приближу вам, з'являється одна блідорожева смужка, так, це означає, що результат негативний. Тобто тварина здорова. Ось, якщо з'являється дві рожевих смужки, це означає, що результат позитивний і тварина хвора на трихінельоз. Якщо ви взагалі не з'являється жодної смужки, так, це є неадекватним результатом і його треба повторити. Тобто недійсним результатом. При яких умовах може бути недійсний результат? Якщо ви взяли забагато крові, не одну, а дві-три краплі і ввели цей. В даному випадку результат негативний. Тварина здорова. От не ризикуйте своїм здоров'ям, купуйте такий набір, він недорогий, до 30 гривень, виробляється Укрзооветпромпостач, і використовуйте для профілактики цієї захворювання. Кожна забита свиня має бути досліджена або таким чином, або через компресорі та мікроскоп.